Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Любові, браті і сестри, поздоровляю всіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових таїн. Сьогоднішнє Євангеліє, яке оповідає про не тільки цифри, не тільки зцілення, не тільки знання лісів, що собою представляє сама людина. Царство Боже всередині вас є, так говорить Господь. І коли ми говоримо про Царство Боже, ми розуміємо щось велике по своїй невмістимості. Щось таке, що неможливо і зміряти. І разом з тим ми розуміємо людину певних розмірів і кажемо, Царство Боже всередині вас є. І ось це велике невмістиме вміщається в самій людині. Коли ми говоримо про благодатні дари, дари Святого Духа, ми згадуємо одного із преподобних, який говорив про те, що стяжайте Духа Святого. Тобто, збирайте Його. А з іншої сторони, ми розмірковуємо, а що таке Дух Святий? Які Його дари? Ми говоримо, Дух – це Бог. Отець, Син і Святий. Ми говоримо про те, що дари благодаті, знову ж таки, неможливо вмістити. З іншої сторони, ми говоримо, це все-таки дари духовні. Але якщо дари духовні, яке відношення вони мають до тіла? Дари духовні означені енергії, яку вони за собою несуть. Бо Божественна благодать, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює, тобто означені і фізичному, навіть глибоко фізичному, бо врачує, діє оця енергія. І все це говориться аж про те, що стяжайте Духа Святого. Не дари лише одні, а всього Духа Святого. Ось це декілька прикладів, що собою являє людина. Скільки в ній може вміститися? Святого і чистого. Сьогоднішня ж притча говорить про те, що з людини вийшло багато нечистої сили. І називали, запитували, яке ж ім'я тобі, диявол? Він говорить, легіон означає 10 тисяч. Легіон – це 10 тисяч. 10 тисяч бісенят в людину може вміститися. І це не обмежено. І в одній і тій ж самій людині може вміститися і Царство Боже, і ті ж самі людині може вміститися 10 тисяч демонів. Яка унікальна людина. Образ і подобіє Боже. І сама людина може вмістити невмістиме, святе, наприклад, Божа Матір, яка вмістила невмістимого Бога і народила Його на світ. І багато інших прикладів ми можемо приводити, але все це говориться і зводиться до чого? Людина є образ і подобія Божа. І повинна бути вмістилищем благодаті Святого Духа. Бо всі ці приклади, що Царство Боже всередині вас є,
чи правильніше, Пресвята Богородиця народила, але вона була жінкою, людиною. Звернення до всіх остальних, що ви є Царство Боже, стяжання Духа Святого, благодатних дарів Святого Духа. Оце є вмістилище в самої людини. Але якщо стяжання Духа Святого людина не займається, то кажуть, місто святопусто не буває. І в протилежному стороні, якщо в тобі нема святого, то там поселиться нечисте. І також багато. Також багато. І скільки це людині треба розмірковувати, що вмістивши в собі нечистоту, скільки ж її треба відбілювати? Всі ми з вами займаємося господарськими справами. І ми можемо прибирати якусь річ, на якій одна крапля. Потер, прибрав, і її немає. А коли велике п'ятно? А коли дуже велике п'ятно? Народжується думка, що краще його викинути, чим відсірувати, відбілювати і очищати. Але це коли ми говоримо про речі фізичні. А коли говоримо про людину, це що в очах можу сказати? Краще цю людину викинути, вже неможливо з нею працювати, неможливо з нею щось робити. Бог любить всіх. І якщо з речами ми можемо викинути, то людину викинути ми не можемо. Ми повинні боротися за кожну людину. Як часто буває, випускаються руки, коли, наприклад, хтось зловживає всім чимось. І, здається, просив, молив, розказував, переконував, на службу ходив, в лікарню водив, куди тільки що не робили, і продовжує одне і те ж саме робити. Хвиля вище, хвиля менше. І опускаються руки. Але Господь любить всіх. І до немічного представляє сильнішого. І подивіться, як сім'я складається. Чоловік такий халерик, гарячий. Жінка обов'язково буде меланхоліком. Чи навпаки, якщо одне таке, друге таке, і Господь парує, даючи можливість через одного спасатися іншому. Говорять, при благочестивій жінці чоловік спасається, але при благочестивому чоловіку і жінка спасається. Господь дає можливість спастися всім, підтримуючи через одного і спасаючи всіх. Як сказано про храм, в якому ми знаходимося. Дощ падає на сіл, на грішник і на праведника. Як і в храмі. Всі молимось, здається, всі стоїмо. А якщо подумати добре, то один хтось в храмі молився добре, сильно, інші наполовину. А частина думками десь літала, хто зна де. І тільки нагадався, що вже треба цілувати хрест і йти додому. А хто і від цього не дочекався, вже пішов. Різне. Але Господь по молитві одного благодать посилає на всіх, укріпляючи тих, хто не дочекався, в той момент послав Божественну благодать. На всіх одинаково посилає. Тому що бажає усім спастися, нікому не загинути. Як і в сім'ї, один більше працює, другий менше працює, але сім'я накормлена. Сім'я накормлена, Пасха отримала Божественну благодать по молитві однієї людини. Згадай приклад про Лота. І запитували, а як у Бога? А якщо 100 праведників не буде, помилуєш місто? Помилую. А якщо 50, помилую. А якщо 10, помилую.
Ну якщо один хоча б буде помилий чисто і через одного помилий. Тому якщо наше місто збережене, в ньому є праведник. А хто це, ми не знаємо. Но ми бачимо, що є праведник, є, молиться. А на основі чого ми можемо привести, що є, все в нас добре. Але гляньте на міста, інші міста по всьому світу, телебачення сьогодні показує. Затопило місто, велике його нема. І благоденствена Америка, в якій міста щезають то буревієм, то водою потоплять, то ще чимось там. Скільки бід, скільки нещастя. Самі достатні країни, які говорять, у нас гарантоване щасливе життя, приїжджайте до нас. Проходить час, атомна станція вибухнула. Все пропало. Річка розлилася, міста нема. Сидять на ковинах, щоб їх вертольотом зняли. І що це означає? Праведника не було. Бо хтось би молився, змінила буря свій маршрут і обійшла б це місце. Згадайте чудо Архангела Михаїла. Ми його святкуємо в вересні місяці. Стояв храм, і язичники вирішили його знищити. Не могли ніяк. Але бачили, потік іде, бо храм стояв під горою. Іде потік, вони вирішили вверх потік направо, прямо на храм, і храм знесе. І що віруючі люди залишалися? Не можуть протистояти такій великій кількості язичників. Почали молитися. Храм був Архангела Михаїла. І кажуть, захисти свій храм. Ну ми вже не маємо сили. І він воду направив в іншу сторону, і храм остався цілим. Але це приклади історії. Сьогодні, візьміть 14-й рік, армія ціла, держава ціла, а Майдан переміг. Переміг? Переміг. Бо Бог захистив. Ми що, мали зброю? Не мали зброї. І влада, яка мала зброю, яка мала беркут, яка мала армію, а президент втік. Церква перестала за нього молитися, він втік. Що це? Дія Божественної благодаті по вашому молитві. Значить, є праведники. І ми назвали цих перших Небесна Сотня. Це ті хлопці, які вчора з нами спілкувалися і все остальне. А ми кажемо, святі і праведні, не просто герої України. А ціла держава, яка не мала армії, протистояла великій російській навалі. Це ми тут сидимо нічого, ну так, знаємо, але нам зряди на голову не падає. А на сході це чудо, коли йде армія, а ми з патиками, бо армії нема. І там тільки прийшли, то вони зупинилися, все. Хто спинив? Віра людей, божественна благодать, яка діяла в людях, і ангел повернив. І спинили цілу навалу. І топчеться, воює, топчеться, вперед не просовується. Не просовується. Ось що таке віра, велика віра самої людини. Її сила, її дія. І дія самої божественної благодаті через саму людину. Ось як Господь може виправити, якщо ти живеш правильно, правильно, ти є тоді непереможним. Якщо ти душу собі наповнюєш божественною благодаттю, ніхто тебе не знищить. Ніхто тебе не знищить, ніколи не будеш поруганим. Можеш бути лише максимально, фізично вбитим. Але не здоланим ні в русі, ні іншим. І якщо ти будеш лише фізично вбитим, проростеш, як цей колосок, десеш 100-кратний плід. А приклад, Христова Церква. Один мученик постраждав, а сьогодні ми кажемо, тільки Київського патріархату 15 мільйонів. А було всього 12 апостолів. А по всьому світі. Чи не чудо це? Та елементарне чудо, на яке
яке треба просто бачити. От тобі дія Божественної благодаті, ось це те, чим наповняли люди свою душу, своє серце. Не якимись химерними речами, химерними ідеями. Ось цим треба наповнювати. Будете наповнювати цим, буде все добре в особистому житті, в сім'ї, в родині, буде все добре. Не будете наповнювати, будете похожі до цього гандаринського нещасного чоловіка. Вміститься вас 10 тисяч чортів. І мучити будуть, за те, що вміститься лише півбіди. Мучити будуть кожен день, кожну ніч. І все буде не так, і вдома не так, і сусід не так, і на роботі не так. Держава не така, і болячки, і все остальне. І людина страждає. Страждає через гріхи, через те, що впустила іншу субстанцію в себе. Протилежну сутності її богоподобія. Но впустила по своїй добрій волі. Насильно не Бог не діє, не діяло, насильно нічого з нами не зробить. Нічого. А якщо даєш згоду, то діє Божественна благодать. Та що якщо даєш згоду в іншу сторону, будуть тобою крутити чорти. Причому сильно. Тільки одна сторона доведе тебе до Царства Небесного, Божественна благодать, а інша куди кине в воду, як цих свиней, і потопить. Мало того, що ти фізично загинеш, і духовно загинеш. Бо нема перспективи в Царство Небесне, якщо ти загинеш духовно. Тому я вважаю, що ми, усвідомлюючи, чим можемо наповнити свою душу через своє життя, через свої вчинки, через своє розуміння, наповнювали їх обов'язково благодаттю Святого Духа, стяжали через добрі справи, через добрі думки, через молитву, через причастя, через участь в таїнствах, через дружбу з святими. А що таке дружба з святими? А дружба з святими – це коли ми до них звертаємося і про них пам'ятаємо. Ну як ми по житті дружимо? Якщо ти пам'ятаєш про сусіда, приходиш до нього на день народження, вітаєш його з якимись ювілеєм, просто кажеш йому добрий ранок. А що таке християнин дружить зі святим? На це історія каже, сьогодні преподобного Івана, чи там святого великомученика такого, став лоба, перехрестив до нього, помолився з ним, порозмовляв. Оце ти до нього прийшов на день народження, з ним поспілкувався, а він, ти до нього звернувся, він тебе згадає. Якщо ти згадав його, він згадає тебе. Але якщо ти з преподобними будеш спілкуватися, і сам преподобний будеш, не будеш ними спілкуватися, будеш спілкуватися з чортами, то таким будеш. От будеш вміщати те. Вибір за вами. Ну я впевнений, що ми вчати цю сторону беремо. Беремо спілкуватися зі святими, беремо благочестиве християнське іванівське життя, а притча ця нагадує, що не будемо так працювати, буде по-інакше. Буде по-інакше. Але це не тільки буде по-інакшому тимчасово в нашому житті. По-інакше буде в нашій долі, причому це може бути і в спадковому. Накажу вас до 3-го і 4-го року, які благословують. Тому цей дуалізм добра і зла, і його прогресії, він існує. Пам'ятайте про це. Тому не треба казати, я як-небудь, от я собі прожив, я там нагрішив, я там щось, я своїм дітям назбирав, а мені на дітям було добре, я вже як-небудь. А чого ти думаєш, як-небудь? Ти? А хто сказав, що твоїм дітям все достанеться? Читаєте прес? Кіно дивитесь? А хто сказав? Воюють. І хто сказав, що твоїм дітям це достанеться? Великий знак питання по житті. Великий. Тому що він праведно ви, і хай благословення переходить вашим дітям. Тоді будете щасливі в своїй сутності щастя.
але в того багато, що ви маєте. Тому будьте багаті Божественною благодаттю. І хай вона допомагає вам бути щасливими в житті і приведе вас до Царства Небесного. Слава Ісусу!